Зараз в руки буквально впала новина. Андрія Пишного вже призначили головою Національного банку України. Отже, про ці зміни у керівництві національного регулятора далі говоримо. Андрію, отже, що ж там сталося? Наскільки зараз з Шевченком ситуація була виправдана з тим, що він пішов у відставку? І Андрій Пишний, наступний очільник вже Національного банку, що це за людина? Наскільки ця людина компетентна і може втримати ситуацію зараз? Ну, мені здається, з точки зору політичного аналізу, цікавіша ситуація безпосередньо з самим Шевченком. Ну, тому що пан Пишний – це і його призначення, і очікування від нього. Це вже питання, напевно, нашого майбутнього. А минуле дозволяє робити певні політичні висновки. Формально подавалась відставка за станом здоров'я, що, власне кажучи, сам пан Шевченко і підтвердив, говорячи про те, що є певні проблеми, які потребують медичного втручання. Несподіваним для всіх, хоча, до речі, дискусії про його відставку, вони приблизно, напевно, з травня місяця існують в політичному просторі, саме пов'язували його з небажанням фактично Національного банку імітувати ту кількість коштів, яку хотіло Міністерство фінансів, да? Тому що так чи інакше облігації внутрішньої державної позики чи військові облігації не були настільки цікаві інвестору, щоб говорити про них як про надліквідний інструмент, в який вкладаються банки. І от ці чутки з перманентною тенденцією, ну, як мінімум, вони дискутувались. Несподіваним стало те, що на наступний день після його заяви Національне бюро, да, протидії корупції вирішило повідомити йому про підозру. В даному випадку, з однієї сторони, нам вбачається те, що по відношенню до НАБУ ми не можемо артикулювати будь-яких питань, пов'язаних з політичним впливом. Ну, тобто, НАБУ – це у нас фактично в нашій системі правоохоронних органів така священна корова, на яку впливати Офіс Президента чи, скажімо, інші суб'єкти політики внутрішньої не можуть. Але дуже хочуть. Вони хочуть. А вийшла ситуація така, що Національне антикорупційне бюро лише фактично підтвердило наявність додаткових обставин, які свідчать про те, що така людина втратила елемент необхідний для керівника Національного банку як бездоганна ділова репутація. Більше того, до певної міри викликає не те, щоб занепокоєння, але сама тенденційність дій НАБУ пов'язана з тим, що вони вручили йому повідомлення про підозру тоді, коли він вже знаходився за межами території України, що ставить під сумнів не те, щоб об'єктивність розслідування, а бажання органу досудового розслідування дійсно притягнути людину безпосередньо до відповідальності, оскільки, напевно, ми можемо допускати, що не було тих слідчих процесуальних дій, які потрібно було вчинити от якраз в день чи за день до повідомлення про підозру, коли ми про це дізналися, не? Які якраз унеможливлювали повідомлення. Я про що веду мову, щоб розслідування тривало тривалий період часу, за людиною слідкують, готуються повідомити її про підозру і повідомляють не тоді, коли вона намагається покинути територію України через пункт пропуску. Ми розуміємо з вами, що це не авіатранспортом здійснюється, де треба проїхати пів України, а відбувається повідомлення. Декілька годин ще постояти в черзі. Ну, як мінімум, да? Ну, тобто за людиною, напевно, якісь повинні бути маячки, флажки виставлені. Ну, ми теоретично допускаємо, що НАБУ націлений на те, щоб довести результат розслідування до логічного фіналу, або виправдання, або засудження. І в цьому питанні, ну, не будемо звинувачувати НАБУ, і не будемо говорити про те, що вони співпрацювали до певної міри з Офісом Президента, але тут є певне поле для маневрів. І ще один аспект – це аспект, який стосується діяльності парламенту. От ми з вами звикли за останній період часу говорити про те, що в парламенті сформувалась військова коаліція. Військова коаліція, яка підтримує всі ініціативи, які походять в нашу військово-політичну керівництво. І мені здається, вже це друге голосування, не кадрове, в якому можна говорити, що ця коаліція втратила двох бійців. Ну, тобто мова не про, скажімо, тих, кого ми раніше вважали крайні опозиційними платформою «За життя та мир», яка переформатувалася із забороненої ОПЗЖ. Вони якраз підтримали голосування і дали 16 голосів. А не голосувала «Європейська солідарність» і не голосували, скажімо, прихильники Юлії Володимирівни Тимошенко за відставку, яка з усіх мотивів вбачалась очевидною, за яку можна віддавати голоси. Бо стан здоров'я – раз, кримінальне провадження – два – і, в принципі, відсутні обставини, які б сказали, ні, я не проголосую. Да? Тобто тут або з об'єктивної, або з політичної точки зору потрібно було голосувати за. Але голосів віддано не було. Що ставить перед нами доволі цікаве питання про те, чи існує ця військова коаліція? Раз. Друге питання, як буде голосуватися бюджет? І тоді, коли ми зараз з вами говоримо про Шевченка, ну, і монетарну політику Національного банку, доки є Рожкова, а вона пережила вже, по-моєму, трьох чи чотирьох голів Нацбанку,
монетарна стабільність буде збережена. Так, навіть ну зрозуміло, так. А ви вже все розповіли, майже. Геннадій Олексійович, так, Геннадій Олексійович, є що додати? Ну, безумовно, тут треба розуміти першу річ, що НАБУ, воно має такий транскордонний характер ще для нас. В силу того, що вони співпрацюють дуже плідно і давно з нашими західними партнерами, і по суті, ну, умовно кажучи, ініціатива і головна рушійна сила створення всієї антикорупційної структури, вона знаходилася поза межами української території. Тобто це, по суті, подарунок від цивілізованого суспільства і співтовариства Україні, яке б дозволило нам розвиватися так, як це має відбуватися відповідно в західноєвропейських і північноамериканських країнах, що, безумовно, є для нас взірцем. І тому питання кримінального провадження і підозри людині, яка займає посаду голови Національного банку України, воно саме по собі могло б створити напругу у відносинах і поза межами відповідної території України. Чому? Тому що голова Нацбанку, він так чи інакше приймає безпосередню участь у питанні допомоги Україні. Він підписує разом відповідно з президентом, прем'єр-міністром, головою Верховної Ради меморандуми з Міжнародним валютним фондом. Я, якщо не помиляюся, є ще й суб'єктом законодавчої ініціативи. Безумовно, ну, це другорядна в цьому плані історія. Взагалі, за стандартами сучасної світової фінансової системи, голова Нацбанку, Центрального банку, чи по-різному в різних країнах воно називається, він має бути, по суті, виведений поза межами державного механізму. Тобто він має бути призначений, і далі він самостійно здійснює свою політику протягом визначеного сроку. І зміни постійні в керівництві центральних банків, вони сприймаються і Міжнародним валютним фондом, і західними державами, як певний негативний сигнал, тому що можливий тиск, зокрема, виконавчої влади, президента на цю інституцію, про що, до речі, пан Шевченко сам трошки так натякав, коли мова йшла про друкування коштів в обсягах, які якби, ну, загрожували фінансовій стабільності. І якщо б ще зверху накинути на ці умовні розмови ще б кримінальне провадження, то в цьому сенсі ми б отримали взагалі таку, ну, серйозну ситуацію в тому сенсі, що підірвана була б довіра до відповідного регулятора фінансового головного, і це поставило питання знову, а сьогодні питання непрості, тому що європейці фінансують нас не так ритмічно і чітко, як Сполучені Штати, зокрема. І це було б ще одною підставою для того, щоб, зокрема, україноскептикам умовним, які існують, це слід визнавати в Європейському Союзі і в внутрішньополітичній діяльності в Штатах, це б дало б їм ще один аргумент для того, щоб відповідно певним чином до нас ставитися інакше. І в період війни, безумовно, треба і реальна єдність, і політична, і в плані організаційному. Те, що Андрій говорив про загрозу існування військової коаліції, це дійсно проблема. Ну, хоча по факту сьогодні вона є, тому що голоси ж «Слуга» з групою «Бойка» можуть дати. Але те, що дві фракції опозиційні, вони можуть відповідно відвалитися, і це голосування про Стамбульську конвенцію демонструвало, тобто дзвіночки були ще заздалегідь. Це також нас якби не дуже добре. Не в дуже доброму світлі представляє перед західними партнерами в тому сенсі, що в момент війни, в момент існування військового часу ми маємо демонструвати єдність. А не коли переслідуються окремі, по суті, майже гілки влади у вигляді Національного банку, чи відсутня єдність в плані позицій в внутрішньополітичній дискусії, і виникає знову якась опозиційність, чого насправді, як би ми до цього не звикли, але в умовах війни ми не можемо собі дозволити. Я лише так не погоджусь трошки з Геннадієм Олексійовичем. Дозволю собі сьогодні. А коли ми говоримо про те, що можливе повідомлення про підозру на час перебування на посаді похитнуло б сприйняття України з точки зору фінансової стабільності, мені здається, це, ну, треба визначати пріоритети. Тобто голова Нацбанку є недоторканим навіть у випадку, якщо він вчиняє злочин, ну, чи є підозра на вчинення злочину, тоді фактично він отримує певну індульгенцію і незалежність від кримінального переслідування, що, власне, в його повноваженнях і в його статусі проти правовому немає. А навпаки, якщо пріоритет для України, незважаючи на війну, чималу кількість часу озвучується як боротьба з корупцією, то демонстрація незалежності правоохоронного органу, незважаючи на ранг державного службовця повідомити про підозру, воно, мені здається, навпаки, Україну характеризувало з позитивної сторони. Але тут ми, напевно, в устої демократії заходимо з Геннадієм Олексійовичем, але мені здається, є ще практична сторона, про яку теж вчора почали писати. Це питання, яке стосується можливої націоналізації одного із системних банків в Україні, такі і узгоджене в силу цього, в тому числі рішення про застосування санкцій до одного із акціонерів цього банку, мов про Альфа-банк. Ну, я думаю, що всі обізнані глядачі апострофу, вони слідкують за матеріалом.
І тут же ж теж виникне питання про те, щоб націоналізація то коштуватиме 1 гривню, законопроект цей внесений, вірогідніше за все буде проголосований. Питання буде в капіталі. Капітал, який потрібно буде закрити, ну, еквівалентом щонайменше в 1 мільярд доларів. За сьогоднішнім курсом, ну, ми розуміємо, що держава, як Мінфін, який буде умовно виконувати функції власника, повинен буде випустити цінні папери на цю суму, і вони підуть саме в капітал банку. Що в цілому, знову ж таки, напевно, похитне нашу фінансову стабільність до певної міри, бо ми пам'ятаємо, як це відбувалося з Приватбанком. Да? Тобто прямий викуп Національним банком, потім перехід в уставний капітал. І, можливо, це одне із тих питань, які я, власне, не хотів, пан Шевченко, реалізовувати власними руками. І тут все ж таки виникає питання, чому саме перед початком бюджетного процесу це все відбувалося. Пане Геннадію, ваші думки стосовно цього? Ну, я погоджуюсь з паном Андрієм, тому що, власне, він вважав, і дійсно з травня були чутки, що він дуже проситься у відставку, його не відпускали в цьому сенсі. Але тут вже питання виникає наступне, що якщо буде збій по фінансуванню зовнішньому, а європейці сьогодні з обіцяних коштів дають там порядка 15% чи дали фактично, перспектива поки не зрозуміла. І так чи інакше, треба буде закривати дірки бюджетні, в тому числі відповідно емісією. Емісія, відповідальність відповідно голови Національного банку. До нього були питання з приводу підвищення облікової ставки. В нього був конфлікт з Мінфіном з приводу того, що з приводу, зокрема, цінних паперів державних і різниці облікової ставки і процентної ставки по цим цінним паперам. Тобто вийшло так, що Мінфін по факту мав би зробити доходність цих цінних паперів 25% плюс. Це своєю чергою на державний борг би зробило навантаження. Ну, коротше кажучи, там було протиріччя, яке було принципово не вирішуване. І Нацбанк, в тому числі, він бере участь і підписує, здається, бюджетну резолюцію. І бере участь в її розробленні, ставить прогнозні курси і так далі. І в цьому сенсі, мабуть, також він, пан Шевченко, вважав, що набагато більше, ніж він міг, ризиків політичних і інших репутаційних він на себе вже взяв. І тому сказав, що пора, хлопці, далі без мене. До речі, пане Шевченко, ще публікація була адресна Forbes, критикували за те, що фактично підвищенням облікової ставки він створив непогану бізнес-модель для комерційних банків по зароблянню коштів. Тобто вони не інвестували в цінні папери держави, да, очевидно, не в військові облігації, а заробляли, по-моєму, там за квартал мова йшла про порядок цифр близько 3 мільярдів гривень, ну, саме розміщуючи свої вільні кошти, які оцінювалися в межах там 180 мільярдів гривень, на депозитних сертифікатах Національного банку. Тобто Національний банк, який, як ми пам'ятаємо, частину прибутку направляє в державний бюджет після аудитованого звіту, ну, фактично дотував, чи фактично давав можливість комерційним банкам заробляти. Що з однієї сторони вірно з точки зору банківської стабільності банківського сектору, з іншої сторони, ну, трошки хибно для держави з точки зору фінансування держбюджету. А от пан Пишний... Пан Гетьманцев хвалився тим, що банки прибуткові в нас. Ну, пан Гетьманцев так багато чого каже. А з паном Пишним, скоріш за все, комунікація буде більш легко проходити. Так, людина у політиці не нова і достатньо досвідчена. Натомість про бюджет також ви вже згадали, і тут теж цікаво, яким він буде. До нас, до речі, народна депутатка долучалася, Бобровська, і розпитували у неї, там були якісь вже повідомлення про те, що гроші від активів конфіскованих на округи депутатські підуть, а не на посилення нашого оборонного сектору. Ну і загалом, під час воєнного стану політичний процес, він нібито має призупинятися, ну нас ненадовго, вочевидь вже вистачило на 7-му місяці, ми бачимо, що лізе просто з усіх дірок політика, от яким буде бюджетний процес? Ви знаєте, я не зовсім згоден з тим, що політичний процес повинен призупинятися, він може втрачати форму публічності, для того, щоб не деморалізовувати громадян. Верховна Рада у нас не публічно засідає. Тепер. Ну так в Верховній Раді ніколи політичні процеси не відбувався. Це було місце, де не місце для дискусії, це місце було вже для відображення інших дискусій, іншого характеру, які відбулися в іншому місці. Політичний процес потрібен для балансування того військово-політичного керівництва, яке існує в умовах війни, і думки повинні враховуватись в відкритому чи закритому типі, але, ну, так чи інакше це повинно бути.